15 років в'язниці за материнську зраду. Таке покарання загрожує 32-річній жінці з Хмельниччини, яка продала в рабство власного сина. Де зараз перебуває хлопчик і хто тепер про нього дбатиме, розкажуть наші кореспонденти. І ще нещодавно ця жінка була матір'ю 3 дітей. Торік суд позбавив її батьківських прав на 2 із них. Тоді ж вона вирішила позбутись і найменшого сина. Спочатку віддала його бабусі, згодом надумала взагалі продати. Покупців шукала понад півроку. Коли ж знайшла, обміняла 4-річного Колю на 15 тисяч гривень. І навіть лишила розписку, що до поліції звертатися не буде. Я йому дала розписку, і він мені. Обмінялися розписками? Так. І він 15 тисяч сказав, що забирає. А розписки що ви написали? Я написала, що до міліції не буду звертатися, що я згідна з тим, що я дитину їду. Затримали горе-матір співробітники СБУ та поліції, коли та, спекавшись сина, поверталась із грішми додому. Жінку затримали серед білого дня у райцентрі Теофіполь, після того, як вона передала дитину і отримала гроші від третьої особи. І збиралася повертатися додому. На час слідства жінка перебуватиме у СІЗО. Такий запобіжний захід обрав для неї суд. І водночас визначив суму застави – 350 тисяч гривень. Проте грошей таких горе-матір не знайшла. Дана жінка була неодноразово судима за корисливі злочини. На час винесення судового рішення ніде не працювала, тому суд виніс такий запобіжний захід. Тим часом маленького Колю поліцейські вже привезли до дитячого реабілітаційного центру. Вихователі кажуть, хлопчик комунікабельний і кмітливий, має хороший апетит і залюбки грається. Вона возить автобусів людей таке. А це просить додому їх. У притулку Коля під наглядом лікарів та психолога. Дитина була доставлена працівником поліції в, скажімо так, в досить подавленому стані. Рівень тривожності дуже був високий. Дитина була в грязній одежі, сама не мита, не купана. Одним словом, все показувало на те, що практично мати ним не займалася. Згадує Миколка тільки свою бабусю, але через похилий вік вона не зможе стати для нього опікункою, кажуть у службі у справах дітей. Тож найімовірніше хлопчика віддадуть у прийомну сім'ю, якщо його матір та батька позбавлять прав. Поки що Миколчиного тата оголосили в розшук. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, новини телеканал Інтер.